тут кладбище рядом, не даю спокою даже мертвим людям. Та це гріх в наше время. Такого не може бути. Голова болить, давлення піднімається. Як працювати, як жити тут? Надоїло. Неможливо. Нас на вулиці дуже багато маленьких дітей. Куди дітей водити? На прогулку що? Город вести чи куди? Неможливо. Нюча таке. День і ніч, люди, всі форточки закриваємо. І в хаті неможливо всидіти. Вонь така. Воно нас вже достало, як то кажуть. Рядка нігде нема, ніде. Що б є, хто за ними сидить? Прокуратура. От прийшли туди дівчина, хлопець, от і все. Більше нічого вони. От взяли і ти, от і саме, нічого їх не наказали, нічого. Я носив воду, от, сам підстанції, от на цей сільхозтехніки. То ви що думаєте, 250 не втратив. Подує вітер, і тут невозможно. І ці, от коли зливається вулиця, то невозможно. Невозможно це саме тут дихати. Викидає до там і все. Ти костомаси. Складірує. А кров все-таки? Кров там є відстойник. Подивіться, там є відстойник. А вони з того відстойника викачують і на городи пускають туди. На низ. Тут такий візг стоїть, цей вой від цих поросят чи свиней там. От корови то я не чую, але свині то кричать, то страшне. Чути аж туди наниз, бо я трохи далі там. Це що діло? Віти через вікна цього, і шланги кидають, стік, все йде сюди. І воно попадає в річку. Тут воно було все ями, того всього. Це за неділю чи що то розправили. Сики, кров, це що свиней відходи, все воно йде сюди і чи туди, і в річку, і все. Вон мій дом, да? І тут лежать кості. Да? Це нормально? Тобто я приходжу домой, я нюхаю от эту всю байду, да сюди невозможно зайти. Це навіть, мабуть, не їхня територія. Вони просто сюди згружають отсюда кості, вони можуть даже сказати, що це не наш. Понимаете, да. То есть, у вас полная антисанитария. Я же вам рассказывал, что там дорожка. Цей бардак, ну я не знаю, це треба прекращати. Либо люди починають нормально займатися цими ділами, щоб ми нам тут не мішали. Це ущемлення прав других людей просто. Реальне ущемлення, це просто йде проти нашого закону. Якщо в нас є закон, значить закон має нас в даному випадку захистити. До мене приїжджають мої друзі там, на шашлик чи що. Кажуть, а що в тебе так воняє? Я кажу, то що воняє? Вон навоняли тут. Понимаете? То есть, я думаю, що пора це все прекращати. Я думаю, що далі будуть тільки більше. Я думаю, що якщо вони нас просто не почують. Тут на території власників немає. Но...